Воєнний стан – це фактично суцільна монопольна влада Ставки Верховного Головнокомандувача і військових на території країни. Воєнний стан – це той стан, за якого у вас можуть забрати квартиру, машину, бізнес. Ну як? Майно у вас можуть забрати на потреби армії. У вас можна заборонити будь-яку партію, будь-яку громадську організацію, фактично. Це стан, який дуже серйозно порушує реально права громадян. Це екстрений засіб. Ніяких інвестицій, ніякої міжнародної допомоги, ніяких кредитів при воєнному стані нам ніхто не дасть. І це будуть дуже серйозні економічні втрати для країни. Це означатиме ще серйозніше погіршення життя людей. Війна – це очевидно, ми повинні дати оцінку, що це війна, ми повинні речі називати своїми іменами. Нам дуже хочеться, щоб парламент зібрався і багато заяв гарних виголосив. Там запросив, очевидно, десь або викликав на килим, як це звикли робити військових. Але ми сьогодні розуміємо, що пріоритет номер один – це оборона. І сьогодні найважче саме отим солдатам і тим офіцерам, які тримають вогневі рубежі. І вони це роблять. І, слава Богу, роблять це ефективно. І завдання нас, як депутатів, підтримати їх по максимуму і зробити так, аби вони могли більш ефективніше захищати Україну. Сьогодні той час, коли кожен повинен по максимуму робити те, за що він відповідає. Попри таку величезну концентрацію російських професійних військ, нашим військовим вдається тримати ці рубежі. Критика – це добре, але давайте й визнавати успіхи наших солдатів, які сьогодні роблять надзусилля для того, аби захистити країну.